Трагічні історії обстрілів та порятунку від війни мають не лише люди. Чимало від ворожих атак потерпають і наші чотирилапі друзі, а іноді навіть від байдужості своїх власників. Наш сюжет про 8-річного мисливського пса Шопена, від якого не просто відмовились господарі, а навіть тікаючи із Вознесенська, просили сусідів умертвити собаку. 2 роки Великої війни Шопен жив в пункті перетримки тварин. Та нещодавно фото англійського гончака у соцмережах побачила вінничанка Карина Самохвалова, яка й дала прихисток знедоленій собаці. Восьмирічний Шопен обживається у Вінниці. Англійський гончак народився та виріс у Вознесенську, який зараз під постійними обстрілами російських окупантів. Породистий пес 2 роки жив у пункті перетримки тварин, бо його власники, тікаючи від війни, не знайшли у своїй машині місця для колись спільного улюбленця сім'ї. І залишаючи тварину на сусідів, навіть попросили його умертвити. Карина Самохвалова – нова власниця Шопена. Фото покинутої тварини побачила у соціальних мережах. І жінку не налякало, що для того, аби привезти песика в свою родину, потрібно було подолати 300 кілометрів. Ми сіли рано вранці, 350 кілометрів від Вінниці туди, купа блокпостів, перевірок документів. Чоловік француз, він зі своїм французьким паспортом. Ну теж трохи було лячно, чи можна туди заїхати. Заїхали, Боже, як ми шукали цей притулок. У пункті перетримки тварин у Вознесенську, звідки забрали Шопена, ще є сотні покинутих тварин. Кушать не дають, нічого, ганяють його. Це у нас мікрорайон підзаборний, лівостороннє і правостороннє. І ото центрова частина міста нашого. Ви хочете, щоб до вас приїжджали з різних регіонів? Звісно, такі бідолашні в будці, на ньому ще 5 якихось маленьких собачок, він терпить, у нього забирають їжу, він такий. І це було Вознесенське, це неподалік атомної електростанції, це місто, воно було завойовано, і там багато дронів. Шопен уже отримав усі необхідні щеплення та звикає до життя у новому домі. Власниця пса Карина розповідає, що їх новий улюбленець дуже любить їздити в авто та не пропускає жодної прогулянки. Ми допоможемо йому, а він допоможе нам, не знаю, вони дарують нам багато радощів. Я взагалі вважаю, що собаки з притулку – це найкраще. Вони настільки віддані, вони тобі вдячні. Треба брати. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.